Компанія Штіль вже майже 100 років штовхає вперед індустрію садово-паркової техніки. І 2024 рік не є виключенням. Цьогоріч в Україні з'явилася як нова бензотехніка від відомої німецької компанії, так і акумуляторні новинки. І оскільки зараз на дворі осінь і настав час обрізати старе гілля, поговоримо ми саме про акумуляторний секатор ASA-20 – надійний та функціональний інструмент для саду. Дізнаємося його технічні характеристики, цікаві зовнішні особливості та побачимо, на що він здатен у роботі. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Перед початком перегляду підпишіться на наш канал та підтримайте нас лайком і коментарем. Так, ідея акумуляторного секатора не нова. У минулому 2023 році такі інструменти почали активно завойовувати ринок. Була величезна кількість різних варіантів від інших виробників. І секатор від компанії Штіль концептуально нічим не відрізняється від усіх інших. Та при цьому він виводить усі якості цього інструменту на якісно вищий рівень. Це і надійні матеріали, і чудова ергономіка, і що є, мабуть, найголовнішим – вага пристрою. В той час, як більшість конкурентів використовують у своїх моделях акумулятори напругою 18 вольт, даний секатор належить до серії акумуляторних інструментів Штіль АЕС. Давайте поговоримо про неї детальніше. Ця серія використовує акумулятори напругою 10,8 вольт, за рахунок чого інструменти мають значно менші габарити та вагу. При цьому високоякісні двигуни та інтелектуальна електроніка дозволяють не поступатись їм у роботі своїм 18-вольтовим суперникам, а за необхідності витримувати навіть більші навантаження. Парк цієї серії вже налічує акумуляторну міні-пилку, компактний автомобільний пилосос, легкий кущоріз та мініатюрний тример для трави, що додався цього року. І розвиток цієї серії продовжується далі. А тепер давайте про сам секатор. Технічні характеристики у ASA-20 наступні. Напруга, як ми вже знаємо, 10,8 вольт. Вага всього-навсього 760 грам. З акумуляторною батареєю 980 грам. По автономності заявлено аж цілих 2000 різів на одному заряді. Дизайн досить цікавий, я б навіть сказав футуристичний. Виглядає, наче якась неймовірна цяцька з майбутнього. Окремо похвалю, що інженери розмістили акумуляторний відсік не прямо як продовження рукоятки, а під прямим кутом від користувача. За рахунок цього інструмент є набагато коротшим. Це значно збільшує маневреність під час роботи, особливо коли залазиш рукою з секатором у якісь зовсім занедбані хащі. Мені дуже подобається рифлена гума на рукоятці, і пластик, з якого зроблено корпус, теж чудовий. Відчувається преміальність інструменту. На верхній частині руків'я розміщено яскравий OLED-дисплей, на якому можна дізнатись стан заряду акумулятора, режим, у якому на даний момент працює секатор, та загальну кількість різів, що ви ним зробили. Розміщений він зліва, тому якщо ви правша, важлива інформація завжди буде у полі зору. У випадку виникнення несправності дисплей буде показувати вам код помилки, а супроводжуватись це буде 6 короткими звуковими сигналами. Причину помилки можна буде ідентифікувати за її кодом у інструкції. Це може бути занадто низька або ж занадто висока температура акумулятора, чи, до прикладу, блокування леза якимось сміттям. За інструкцією її можна буде і виправити. Піктограмою термометра дисплей може сигналізувати про перевищення температурного режиму. Як я вже згадував, секатор має два режими різання. Перший режим – для різання гілок діаметром до 25 мм. У другому режимі ви зможете різати гілки діаметром до 19 мм. Можливість зміни режиму роботи дозволяє зекономити час при обрізанні тонких гілок, винограду чи, до прикладу, троянд. Режими перемикаються дуже просто. Вмикаємо секатор кнопкою на акумуляторному відсіку. Спочатку леза замкнені. Для їх відкриття двічі натискаєте кнопку пуску і секатор розкриває їх до 25 мм. Якщо потрібно перемкнутися у режим 19 мм, затискаєте кнопку на 3 секунди. Щоб перемкнутись назад у режим 25 мм, зробіть те ж саме. Увесь перелік цих дій схематично зображений на лівому боці акумуляторного відсіку. Штіль, як завжди, демонструє увагу до деталей та турботу про споживача. Всередині акумуляторного відсіку ховається металевий ключ для технічного обслуговування. Його можна використовувати для регулювання зазору та заміни лез. Секатор можна придбати у двох варіантах комплектації. Перший – це так звана тушка. Це коли у комплекті з інструментом немає ані акумулятора, ані зарядного пристрою. Актуально у випадку, якщо у вас вже є інструмент системи АЕС, наприклад, HSA26 або GTA26. Якщо ви тільки починаєте збирати акумуляторну систему, вам підійде варіант SET. В коробці ви одразу отримуєте і акумулятор, і зарядний пристрій до нього. У зарядного пристрою на тильній стороні є петлі для підвішування на стіну. При цьому у будь-якому варіанті комплектації додається кожух для захисту лез під час транспортування та зберігання. Окрім того, щоб ознайомити вас з технічними параметрами, я також вирішив протестувати секатор. По-перше, я перевірив, чи тримає він заявлений діаметр різу. І так, справді тримає. Тут питань бути й не могло. Більше того, різати ним саме задоволення. В руці лежить дуже впевнено, а сам різ взагалі не відчувається. Окремо відмічую якість різання.
За рахунок точно заточених лез із якісної сталі, різ виходить дуже чітким та гладеньким. Це гарантія того, що гілка буде розвиватись далі, а рослина не буде хворіти. Секатор чудово ріже гілки і при цьому не ріже вуха. Те, наскільки тихо він працює, мені подобається. Також я вирішив протестувати автономність секатора. І ось як це було. Початкова кількість різів, що була на лічильнику, складала 58. Акумулятор був повністю зарядженим. У момент, коли я зніс першу поділку, лічильник показував мені 505 різів. Усі гілки, які я різав, були досить товстими, орієнтовно 20-25 мм. Коли вже пішла й друга поділка, лічильник показував 1304 різи. І тут хочу дещо підмітити. Якщо до цього я різав товсті гілки, чому й отримав 447 різів, то на другій поділці гілки були вже тонші, орієнтовно 15-20 мм, тому вийшло зробити вже 799 різів. Це показово демонструє те, наскільки сильно об'єм роботи впливає на автономність інструменту. І фіналом, коли було знято третю поділку, лічильник показував 1894 різи. А враховуючи попередні 58, що вже були накручені, я зробив 1836 різів. Під кінець у хід пішли знову більш товсті гілки. Відхилення від заявлених виробником показників склало 164 різи. І я вважаю, що це чудовий результат. Врахуємо те, що гілками я не перебирав, різав усе підряд. При цьому леза секатора лишились у первозданному вигляді. А зробив я усю цю роботу менше, ніж за півгодини. Працював без зупину. Один раз секатор навіть почав сваритись на мене через те, що я його перегріваю. В реальних умовах, вдома чи навіть у руках професійного садівника, такого навантаження він відчувати не буде. Розповім також і про те, як обслуговувати цей секатор для того, щоб забезпечити його максимальну довговічність. По-перше, потрібно регулярно змащувати лезо. З цим вам допоможе лічильник на дисплеї. Проводити змащування варто тоді, коли нарахується 4000 різів. Змащування леза відбувається наступним чином. Дістаємо наш ключ з акумуляторного відсіку. Повністю відкручуємо гвинт і регулювальну гайку. Всередину капаємо декілька капель мастила. Рекомендую використовувати оригінальне мастило Штіль Multi-Oil Bio. По-перше, воно поставляється у зручній баночці з піпеткою, а сама баночка має невеликий об'єм, тому зберігати його можна прямо у коробці з секатором. Також, крім того, що це мастило має чудові змащувальні властивості, воно є біорозчинне, тому не буде шкодити вашим рослинам. Після того, як ми крапнули мастила, у зворотньому порядку встановлюємо регулювальний гвинт та гайку на місце. Міцно затягуємо їх, щоб не було люфту. Тепер секатор готовий до роботи. Щоб смола та сік деревини не накопичувались на лезах та не пошкоджували їх, варто використовувати спрей Штіль Super Clean. Після роботи наносите спрей на леза та проводите ножі в дію, щоб розчин розподілився по ним рівномірно. Такий засіб буде очищати леза від соку та одночасно змащувати. Тепер підведемо підсумки. Акумуляторний секатор Штіль ASA-20 стане чудовим помічником у вашому саду. Користуватись ним саме задоволення, а якісні матеріали та збірка говорять про довговічність інструменту. Особисто я отримав просто неймовірне задоволення, тестуючи цей секатор. Належність секатора до серії акумуляторного інструменту Штіль AES дасть можливість закрити велику кількість задач одним акумулятором. При розширенні вашого технопарку ви зможете зекономити кошти. Він також може стати чудовим подарунком для дружини або мами. Якщо ваша близька людина любить проводити багато часу у своєму саду, раджу розглянути такий варіант до покупки. Гарантія на весь інструмент Штіль складає 2 роки. А магазин «Інструмент Центр» є офіційним дилером торгової марки Штіль в Україні, тому вся продукція у нашому магазині є оригінальною. Переглянути асортимент можете на нашому сайті за посиланням у описі. Або зверніться до нас за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Зауважу також, що на перше замовлення на сайті ви гарантовано отримаєте знижку у розмірі 5%. А також можете приєднатись до нашої програми лояльності та отримувати знижки при кожній наступній покупці. Якщо маєте можливість, завітайте у наш магазин-салон у місті Обухів за адресою вулиця Піщана, 1Б, або у наш фірмовий магазин Штіль за адресою вулиця Київська, 113/6. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram та TikTok. Там ви знайдете багато корисної інформації. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте та ставте лайки. Мене звати Сергій, ви дивились канал «Інструмент Центр». До зустрічі!